зміниться навчальний процес в школах та які новації чекають на дітей з нового навчального року згідно із ухваленим законом України про загальну середню освіту. А також, що буде із дошкільною освітою, поговоримо про це просто зараз. У нас в студії заступниця міністра освіти і науки України Любомира Мандзій. Пані Любомиро, я рада вас бачити, передусім в Чернівцях, в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, ухвалений закон, так, про повну загальну середню освіту, власне, який, по суті, є продовженням освітньої реформи «Нова українська школа», породив, насправді, дуже багато думок, домислів і дискусій. Зокрема, серед батьківської спілки, я зараз поясню чому, тому що не так давно в соцмережах почали з'являтися дописи самих батьків, які одні били на сполох, мовляв, що школи припинять набір першокласників або припинять так набір учнів старших класів в 10-11 класи. То, власне, що передбачає освітня реформа і що нам каже закон? Ще раз добрий вечір. Ми очікуємо на підписання закону президентом України. Закон переданий вже в Офіс президента і найближчим часом очікуємо підписання. Безперечно, повністю з вами погоджуюся, цей закон, так би мовити, підсилює ті норми, які були виписані законом України про освіту, визначені. І, власне, я не знаю, з чого б'ють на сполох батьки, але ми мусимо говорити про те, що цей закон дає певні нові можливості для учнів, для вчителів і, безперечно, для батьків. Хочу говорити, якщо ми говоримо про учнів, то мусимо говорити, що, власне, законом гарантовано рівний доступ до якісної освіти. Так, зарахування до початкової школи має бути територіально доступним. Школи не можуть брати учнів в початкову школу за конкурсом. Конкурс, безперечно, відміняється. Інклюзивність освіти, територіальна доступність, а також закон гарантує право навчання при лікарнях. Це те, що гарантовано цим законом про освіту. Я розумію, що стурбованість по старших класах. Так, безперечно, ми відповідно до закону України про освіту, в нас є початкова школа, школа-гімназія і старша профільна школа або академічний ліцей. Так, з певного періоду часу, це може бути 24-й рік, може бути лише 27-й рік, це буде залежати від готовності загальної інфраструктури в Україні. Безперечно, заклади, які будуть визначені як старша профільна школа, академічний ліцей, вони будуть мати інших засновників і не будуть мати тих, які є зараз. А засновниками закладів академічного ліцею, старшої профільної школи, може бути або обласна рада за цим законом, або рада міста з населенням більше 50 тисяч мешканців. Тобто в межах однієї області буде створена нова інфраструктура, нова мережа закладів старшої профільної школи, де будуть здобувати освіту учні 10-12 класів. Ми не виключаємо, що якщо ми швидко впораємося, а нам треба здійснити, створити саму мережу, напрацювати саму мережу, інфраструктуру цієї мережі, стандарт старшої профільної школи, програми, навчання вчителів, тоді ми запустимо цей процес швидше. Але школи, які будуть, ця старша профільна школа, все рівно буде на теренах області. Просто вона не буде, умовно скажемо, в кожному селі. Зараз ми на сьогоднішній день маємо дуже багато запитань батьків і від самих дітей щодо перевантаженості учнів старших класів, щодо організації, щодо зменшення кількості предметів і все решту. Ми це можемо забезпечити, відповісти на це запитання веденням старшої профільної школи. Теоретично, старша профільна школа – це, до прикладу, ядро знань, воно буде для всіх одинаково і для закладів академічного спрямування і закладів професійного спрямування. Це певна кількість предметів, але вона буде обмежена. Потім велика кількість профільного навчання, тобто якщо дитина готується до математики чи хоче бути математиком, то вона буде мати математику в різному форматі багато. А потім третій сегмент тої навчальної програми – це курси за вибором самої дитини. Це і критичне мислення, яке на сьогоднішній день є дуже важливим. Це і ораторське мистецтво, це може бути будь-яке мистецтво. Це, зрештою, те, що потребує сама дитина для свого, так би мовити,
особистого, та це не буде обмежувати її свободу. Безперечно, ми не зможемо це організувати в наших звичних класно-урочних організацій класно-урочної роботи. Тому ця школа має суттєво відрізнятися від сьогодні діючої навчання в 10-11 класі. Ми спільно разом з батьками, відповідаючи на їх запит, з вчителями, розуміючи проблематику, будемо створювати нову інфраструктуру. Тому все окей, все залишається як є, діти зможуть отримати якісну освіту. Ну і інші нововведення, які є пов'язані з прийняттям нового закону про повну загальну середню. Ми зараз ще будемо розглядати, зокрема, тому що ми сьогодні говоримо, також іде за несерйозних змін. Ми говоримо про дошкільну освіту і про загальну середню освіту. Ось, власне, кілька таких запитань зустрічних, тому що ви зазначили так про старшу школу профільну. Ось, чи не виключаєте, що можуть виникнути, мовляв, корупційні ризики для директорів шкіл, які прийматимуть учнів так в 10-ті, потім вже 12-ті класи профільні? Ось ці. Я виключаю ці можливості тільки з огляду на те, що після 9-го класу, відповідно до стратегії оцінювання, яка була затверджена на рівні Міністерства освіти, є затверджена відповідна стратегія оцінювання в школах в Україні. Ми мусимо розуміти, що в 23-му році учні 9-х класів закінчуючи 9 клас, будуть здавати державну підсумкову атестацію. Ця державна підсумкова атестація буде у формі ЗНО. І це перший предмет, це українська мова, яка піде на ЗНО після 9 класу. І ми розуміємо, що тільки ті учні, які будуть показувати результати, зможуть бути зараховані до академічного ліцею. Учні, які будуть мати демонструвати слабші результати, ми зараз багато приділяємо уваги закладам професійної освіти для того, щоб їх модернізувати, трансформувати, щоб молоді люди проявили інтерес, можна за повну загальну середню освіту здобути не тільки в академічному ліцеї, а й в професійному ліцеї. Це теж можливість здобуття повної загальної середньої освіти. А що буде із освітою в сільських місцевостях, якщо ми говоримо про певну оптимізацію, так? Ну, ми не говоримо про певну оптимізацію. В закладах на сьогоднішній день в селах, в селищах, в містах залишаться школи, які будуть, де діти зможуть здобути освіту впродовж 1-9 класу. Після того, якщо ми говоримо про профільне навчання, то ми його можемо забезпечити лише в тому випадку, якщо там є 4-5 класів, і кожна дитина вибере для себе свій профіль. Це не означає, що вони всі будуть вчитися в уніфікованим профілем те, що є зараз. Зараз ми маємо єдиний профіль, універсальний, і всі діти вчаться за одним профілем. Дуже мало зараз на сьогоднішній день маємо закладів освіти, які забезпечують вибір учня профільного навчання. До речі, в законі також аж прописали нормативи так про визначену кількість у класах. Так, ми мусимо говорити про 100 осіб на паралелі. Це щонайменше має відповідати таким критеріям, один з критеріїв старшої профільної школи академічного спрямування. Теоретично ми розраховуємо, що в кожному колишньому районному центрі, бо зважаючи на те, що відбуваються процеси децентралізації, в кожному колишньому районному центрі все рівно буде, ми будемо робити все для того, щоб в кожному районному центрі був академічний ліцей. Тому що, знаєте, таке досить гостре питання, тому що приміщень мало, дітей вкрай багато, і, звичайно, в деяких школах, в деяких класах по 40 дітей навіть. Будь ласка. Цей закон вносить зміни і в кількість нормативне забезпечення кількості учнів в класі. Але я хочу наголосити на тому, що в нас, не знаю, з чого ви так оптимістично дивитеся про демографічну ситуацію, що дітей вкрай більше. В нас реально зменшується кількість дітей шкільного віку і дошкільного віку. Але я хочу наголосити на тому, що після введення старшої профільної школи змінюється норматив наповнюваності початковій ланці. І ми мусимо говорити, що після того, як ми введемо старшу профільну школу, дітей в початковій ланці має стати 24. Тобто дітей в перший клас, в той рік, як піде старша профільна школа, буде запроваджено, дітей в перший клас піде лише в клас 24 дитини. Ми розуміємо, що ці приміщення класів на сьогоднішній день, вони є далекими до ідеальних. Ну, бо в нас не було таких вимог перше до нової української школи. Тому оця кількість, якщо ми вводимо в окремі школи, робимо старшою профільною школою, вивільняємо певні приміщення в школі, що дозволить збільшити кількість класів для початкової ланки.
До речі, пані Любомиро, якщо школа давно потребує ремонту, так, або їй потрібне обладнання на харчоблок, чи потребує капітального ремонту їдальні, чи взагалі обладнання в класи тощо, як заручитися урядовою фінансовою підтримкою, як отримати субвенцію на реалізацію програми? Дивіться, уряд при прийнятті бюджету було прийнято кілька програм, які порядки до яких ми зараз затвердили на рівні уряду, і ми маємо кілька субвенцій, які дозволять покращити умови навчання в наших школах. Ми можемо говорити про те, що в кінці року були виділені субвенції на закупівлю шкільних автобусів, на ремонт обладнання і саме нове обладнання в харчоблоки для спеціальних шкіл. Ми виділили, діти з особливими освітніми потребами навчаються, а також була прийнята програма закупівлі природничо-математичних кабінетів і STEM-лабораторій. І ще одна урядова програма – це спроможна школа для кращих результатів. На сьогоднішній день на рівні держави, на рівні постанови кабінету уряду є затверджені всі порядки щодо використання цих субвенцій. І є прописані порядки, які дозволяють скористатися цими субвенціями. Перше і основне. Отже, ви до 1 березня заклади освіти можуть подаватися разом з засновниками, або навіть засновника разом з закладами освіти можуть подаватися до обласної державної адміністрації на субвенцію по харчоблоках і закупівлі шкільних автобусів. Спроможна школа для кращих результатів, засновники, тому що там є співфінансування, разом з проектом, зі школами, в яких хочуть зреалізувати той чи інший проект, можуть подаватися до обласної державної адміністрації, знову ж таки, на фінансування, а обласна адміністрація передає нам переліки заявок, і на рівні Міністерства освіти буде прийнято остаточне рішення. Що важливо, спроможна школа для кращих результатів – це можливість добудови школи, проведення капітального ремонту, реконструкції школи, а також створення нового освітнього простору разом з обладнанням. Що найважливіше, це все треба закінчити в 2020 році. Передбачає співфінансування, ну, тобто тут кожен засновник, який подається на цей проект, має розуміти, з яким проектом він виходить, тому що треба написати, окрім того мотиваційного листа, як це вплине на якість освіти в тій чи іншій школі. Є потреба в добудові, будь ласка, можливо, є по окремому фонду державного регіонального розвитку хтось будує школи і йому бракує обладнання. То з цієї програми «Спроможна школа для кращих результатів» можна долучитися закупівлею обладнанням, тобто можна тут податися на закупівлю обладнання. Тут ми хотіли акумулювати всі зусилля для того, щоб створити належні умови в школах. Ну і природничо-математичні кабінети і STEM-лабораторії, відповідне розпорядження Кабміну, внесені зміни, і ми продовжили термін подачі заявок до 1 травня. Це пов'язано з тим, що 12 лютого прийнято рішення про те, що можливість створення природничо-математичних кабінетів і STEM-лабораторій долучилися заклади професійної освіти. Це важливо. Ми хочемо вирівняти, так би мовити, умови навчання в закладах професійної освіти, модернізувати їх. І, власне, в цих закладах теж буде можливість, цим закладом теж буде можливість долучитися до претендувати на кошти на природничо-математичні кабінети і STEM-лабораторії. Ну і субвенція «Нова українська школа», вона є розподілена, відповідне рішення уряду прийняте 12 лютого, і кошти «Нової української школи» теж пішли, підуть найближчим часом на території. Вони передбачають закупівлю дидактичного обладнання, шкільних парт і комп'ютерного обладнання для початкової школи, і вони передбачені також на підвищення кваліфікації вчителів. Що стосується «Спроможна школа для кращих результатів», то кожна область отримує 60 мільйонів загального фонду і 80 мільйонів спеціального фонду, і визначати буде свої пріоритети в межах цього фінансового ресурсу. Дякую за цю розгорнуту відповідь. Я думаю, що наші глядачі цілком дуже важливо, щоб вони зрозуміли. Я дуже хочу ще одне наголосити. Після того, як на рівні Міністерства освіти буде прийнято відповідне рішення комісії, ми на сайті Міністерства освіти оприлюднимо всі заклади освіти, де будуть проводитися відповідні ремонтні роботи, або які будуть залучені до закупівлі того чи іншого обладнання, чи в які з об'єднані територіальні громади, райони, міста будуть куплятися автобуси. Ми хочемо, щоб громадськість була долучена до процесу
тобто моніторила процес здійснення змін в тій чи іншій школі. Це дуже важливо, щоб люди знали, де підуть ці ресурси, які були скеровані. І ще одне, нам треба позбутися цього ганебного явища, яке маємо зараз ще в Україні. В нас є 252 школи, де не створені належні санітарно-побутові умови. В тому числі таких шкіл є 6 у Чернівецькій області. І я сьогодні на зустрічі в обласній державній адміністрації наголосила, що з цим ми маємо закінчити в цьому році. І це явище не має більше переслідувати учнів в школах. До речі, пані Любомире, ще одне таке, знову ж таки, стежу за ефірним часом, купу ще питань, але будемо якось оптимізувати теж ці питання. Є таке питання, яке викликало найбільше дискусій. Знову ж таки, це питання вчителів-пенсіонерів, яких мають звільнити, знову ж таки, до першого Перепрошую, дня. Не звільнити. Там нігде перевести на строковий договір. Так? Ну, перевести на строковий договір – це те, що інше, ніж звільнити. Я перепрошую, це є можливість переведення вчителів, пенсіонерів і всіх директорів шкіл на до 1 липня мають бути вони переведені на строковий договір. Я вам чесно скажу, якщо б не дуже, так би мовити, розгорталися, ну, загострювалися ситуації, всі ми всі прекрасно розуміємо. І спільнота вчительська розуміє, що це, ну, так би мовити, це теж поступ. У нас є З одного боку, ми жаліємося на те, що молодий вчитель не йде до школи. З другого боку, ми розуміємо, що старші вчителі мають перевагу перед молодим вчителем. Ну, ми мусимо це, так би мовити, скоригувати. Я розумію, що виходячи з різних інтересів, мусимо збалансувати ці інтереси. Так чи інакше, вчителі, які досягли пенсійного віку, мають бути переведені на контрактну форму основи роботи, але це не означає, що вони мають бути звільнені. Добре, що ви пояснили, тому що, знаєте, зараз якраз точиться дуже багато особливо дискусій через це, тому що думки розділилися. Одні кажуть, зважають на правильність цього рішення, і начебто через ті труднощі, які можуть виникнути через комп'ютеризацію так, освітнього процесу. Інші говорять про недалекоглядність уряду і, мовляв, що це призведе до масових, тисячних судових позовів і так далі. Тому, власне, і тому розгортається. Але якщо ви зазначили так, що, в принципі, є молоді спеціалісти не йдуть до школи, є надзвичайно багато вакансій, і молоді люди прекрасно розуміють, що піти все ж таки там працювати кур'єром чи на якусь іншу вакансію робітника, яка не потребує вищої освіти, і отримує більше грошей, в рази більше грошей. Дивіться, зараз аніж вчитель. Я розумію. Зараз ми працюємо над концепцією по зміні оплати праці педагогічних працівників. Це таке складне, комплексне питання, воно, так би мовити, має багато змінних, які нам треба зрушити і треба обговорити. Ми на 15 квітня на уряд маємо подати проект своєї концепції по зміні оплати праці педагогічних працівників. Над цим зараз працюємо, розуміємо, що якщо ми не врегулюємо питання розміру оплати праці молодих вчителів, то вони туди до школи і не підуть. Ми це розуміємо, маємо справитися з цим викликом. Зараз над цим працюємо. До речі, пані Любомире, ще таке досить важливе питання, тому що я знаю, що раніше директори шкіл не брали на роботу молодих людей, спеціалістів без педагогічної освіти. Закон зараз є можливість. Закон про повну загальну середню освіту дає можливість залучення до педагогічної роботи молодих випускників закладів вищої освіти, не обов'язково з педагогічною освітою. Про що йдеться? Йдеться про запровадження педагогічної інтернатури. Давайте говорити так от відверто, якщо до прикладу, людина, яка закінчила прикладну математику, є інформатиком, так, вона закінчувала прикладну математику, не читали там педагогіку, але вона має натхнення, готова повернутися до школи і вчити дітей інформатики. Впродовж першого року роботи, тоді, коли цей молодий фахівець прийде до школи, йому має бути проведено з ним педагогічну інтернатуру. Тобто він йде так на звану педагогічну інтернатуру. За ним закріплюється вчитель-наставник, і цьому вчителю-наставнику передбачено 20% оплати праці за те, що він працює з молодим вчителем. Вчить його методики, працює з ним. І за результатами будемо мати розуміння, піде та молода людина далі працювати в школу чи повернеться на іншу роботу. Але от на такі спеціальності ми маємо проблеми з викладанням захисту вітчизни. З найближчим часом сподіваюся, що цей предмет суттєво змінить. Перше він має змінити свою назву. Ми
подали відповідний проєкт на змін постанови Кабінету міністрів, він має мати назву «Захист України», то анонсую. І з цим предметом маємо, так би мовити, потребу у викладанні молодих людей. Маємо проблему з інформатикою, маємо проблему з фізикою. Тому я розумію, що таким шляхом можна, в принципі, залучити молодих людей до роботи в школах. Але, ну, якщо прикладники зазвичай в університетах не мали педагогічної, їх не вчили педагогічної методики викладання цього чи іншого предмету. Це можна зробити за допомогою педагогічної інтернатури, яка вводиться відповідно до нового, буде можливість ввести в школах відповідно до нового закону про повну загальну середню освіту. До речі, а зараз про дошкільну освіту. О, це дуже важливо. Важливо, і я бачу, що час збігає, а знаєте, 26 хвилин мало для того, щоб обговорити взагалі освіту, та ще й дошкільну і середню. Але все ж таки, зрозуміло, що дошкільна освіта – це відповідальність місцевої влади та місцевих органів. На сьогоднішній день для нас всіх ми мусимо зрозуміти, що для дошкільна освіта загалом дуже, дуже є пріоритетною і дуже є важливою ланкою в здобутті освіти. Чому важливою? Тому що ми бачимо поступ дітей і результати дітей, які, до прикладу, вчилися колись, були охоплені дошкільною освітою в садочках, і їхні результати, наприклад, в результатах ПІЗи. Тобто ми відслідковуємо, що ті діти, які були охоплені дошкільною освітою, мають кращі результати і успіхи демонструють, ніж ті діти, які не були охоплені дошкільною освітою. Що на черзі? Закон про дошкільну освіту. На черзі концепція, концепція дошкільної освіти, але зміни до базового компоненту. Тому що ми, коли почали реформу нової української школи, ми перейшли дошкілля і почали з стандарту початкової освіти. Нам треба повернутися до дошкілля, нести зміни до базового компоненту і зробити меншу кількість програм, дати можливість садочкам і вихователям працювати з тим матеріалом дещо інше. Окрім того, ми маємо підтримку і міжнародних донорів з приводу навчання вихователів, точніше навчання їх методик, діяльнісних ігрових методів роботи з дітьми в дошкіллі. Це справді великий виклик по дошкіллю. Нам і треба подумати про охоплення дошкільною освітою, тому що не завжди всі діти мають можливість бути охоплені дошкільною освітою. У нас є суттєві відмінності, до прикладу, між можливостями в селі і в місті. В селі нема місця, а в місті переповнені заклади. Шалені, так. Так, ми на сьогоднішній день працюємо над тим, щоб покращити якість дошкільної освіти і розширити доступ до здобуття дошкільної освіти. А загалом, маємо ще таку ідею. Наразі тільки працюємо, можливо, будуть внесені зміни загалом до утримання закладів дошкільної, загалом до утримання дошкільної освіти. Ну, але це попереду. Пані Любомиро, але ось зараз ось ці шалені черги, вони зменшилися істотно чи ще? Так, безперечно. Ми бачимо позитивну динаміку збільшення кількості дошкільних закладів в Україні. Окрім того, хочу наголосити, що на 20-й рік пріоритетом уряду є побудова 5-5-5, така урядова програма «Велике будівництво», де є передбачено в кожній області побудову 5 закладів дошкільної освіти, 5 закладів загальної середньої освіти і 5 спортивних стадіонів. Йдеться про те, що вже кожна область визначилася з цими пріоритетами і, власне, з 1 березня має початися старт цього великого будівництва, що дозволить цьому році теж відкрити нових 5 закладів дошкільної освіти в межах Чернівецької області і 5 шкіл. Це супер, і ми дуже на це чекаємо, тому що, знаєте, я пригадую той момент, до речі, в Чернівецькій області. На це всі насправді чекають, тому що в нас був один садочок в Чернівцях, який насправді відкривали 3 роки в мікрорайоні Ленківці. І насправді люди, знову ж таки, дехто був на сполох, і навіть кошторис, зрозуміло, що зріс, тому що замість 15 мільйонів він обійшовся в 25 мільйонів. Зрозуміло, що за чиї кошти, за кошти чернівчан. Я розумію про це, але я вам чесно скажу, поставлене чітке завдання прем'єр-міністра, це було доручення президенту уряду. Буквально 2 тижні тому прем'єр-міністр збирав всіх голів обласних державних адміністрацій, кожен з них доповідав про ці об'єкти, які мають бути зроблені в цьому році на теренах тої чи іншої області. Після того, як почнеться, будуть оприлюднені інформація про це, я думаю, що на сайті або Кабінету міністрів, або Міністерства освіти буде продублована інформація з переліком тих об'єктів, які мають бути здані у 2020 році в межах реалізації
реалізації програми уряду «Велике будівництво». Пані Любомиро, а якщо не здадуть вчасно? Відповідальність є. Відповідальність. Безперечно. Шановні колеги, за можливостями йде відповідальність. Я вам, ну, чесно скажу, є другий елемент, є відповідальність. Тобто ми усвідомлюємо, коли приймає рішення управлінець чи урядовець, він має розуміти рівень відповідальності за прийняте рішення. І що таке коротеньке? Знову ж таки, про фінансування, знову ж таки, про підвищення зарплат вихователям. Тому що знаємо, що вони отримують найменше серед усіх. Так, і знову ж таки, про ось цю ланку. Чого чекати? Ми зараз на сьогоднішній день, ми розуміємо, зараз система дошкільної освіти утримується з місцевих органів влади, місцевими органами влади. Та, тобто ми на сьогоднішній день дуже мало регулюємо, і тут немає ніякого державної підтримки з боку держави дошкілля. Ми на сьогоднішній день працюємо над іншою концепцією зміни, але не готові, ну так би мовити, попередньо не буду забігати допереду. Ми поки що працюємо над тим, як змінити систему фінансування дошкілля в Україні. Але це тільки початок спільної роботи Міністерства освіти і науки і Міністерства фінансів України. Як будемо мати завершення цієї роботи, то приведемо до оприлюднення якоїсь певної концепції по зміні фінансування дошкільної освіти в Україні. Пані Любомиро, я думаю, ви чули цей звук. У нас збіг повністю час. На жаль, я знову ж таки кажу, не вистачає нам 26 хвилин, щоб говорити на таку серйозну тему, і, власне, про освіту. Але дякую вам за сьогодні. Я вам дякую за те, що ви піднімаєте питання освіти на порядок денний. Дуже важливо, щоб це не було тільки, ну, освіта це не була тільки проблемою, так би мовити, вчителів, а щоб це була, ну, щоб це питання стосувалося всіх, бо всі маємо відношення до освіти. Діти, батьки, родичі. Тобто освіта в державі має бути визнана пріоритетом. Тоді будемо мати поступ в якості освіти. Сподіваємося, що так і буде. Дякую вам за сьогоднішній ефір. Глядачам дякую, що були з нами. На все добре. До зустрічі.